Молитви на сон грядущий. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас, амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердної душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, зглянься і зціли немочі наші. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, і не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти єсі спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Боже вічний, царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, що заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, смиренну мою душу від усякої скверни плоті і духа, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з моєї убогої постелі, я догождав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, що повстають на мене, і охорони мене, Господи, від суєтних думок, що оскверняють мене, і недобрих бажань. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово Отче, сам досконалий є Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай раба Твого, а завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві, і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи, Царю Святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм Святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, і мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій світлом розуміння Святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безпристрасними, думку мою Твоїми смиренними охорони, і в слушний час підведи мене від сну, щоб славословити Тебе, бо Ти єси препрославлений з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.
Господи, Царю Небесний, Втішителю душі істини, зглянься на мене і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мене недостойному, і прости все, чим нагрішив я сьогодні як людина, навіть і не як людина, а гірше від скотини. Вільні мої гріхи і невільні, свідомі і несвідомі, що через молодість, або через недобру науку, або через зухвальство чи малодушність сталося, може, іменем Твоїм я клявся, або похулив його в помислах моїх, або кого обезчестив, або обмовляв кого в гніві моїм, або засмутив, або за щось прогнівався, або неправду сказав, або невчасно спав, або коли вбогий до мене прийшов, зневажив його, або брата мого засмутив, або підманув, або розвеличився, або загордився, або розгнівався, або коли на молитві стояв, розум мій до лукавства світу цього спрямувався, або про щось розпусне подумав, або об'ївся, або обпився, або понадміру сміявся, або лукаво помислив, або чужу красу бачачи, розпалився серцем, або щось непристойне сказав, або з гріха брата мого посміявся, сам будучи безодною гріха, або про молитву не дбав, або, можливо, щось вчинив лукаве і не пам'ятаю, бо все оце і ще більше від цього я натворив. Помилуй мене, творче мій владико, безпечного і недостойного раба Твого, і звільни мене, і відпусти мене, і прости мені, як милосердний і чоловіколюбець, щоб я, блудний і грішний і окаянний, з миром ліг, заснув і відпочив, і поклонився, і оспівував, і прославив пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим воздам тобі великодаровити, безсмертний царю милосердний і чоловіколюбний Господи, за те, що мене, який лінувався догождати тобі, і нічого доброго не сотворив, привів єси на кінець скороминущого цього дня, про навернення і спасіння душі моєї піклуючись, милостивий будь до мене грішного і позбавленого всякого доброго вчинку, підійми мою падшу душу безмірними гріхами оскверненно і відніми від мене всі помисли лукаві від мого цього життя. Прости мої провини, єдиний безгрішний, що я вчинив перед тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом і ділом і помислом, і всіми почуттями моїми, ти сам покриваючи, збережи мене від усякого ворожого нападу божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти множество гріхів моїх, благозволь, Господи, визволити мене від сіті лукавого і спаси пристрасну мою душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і неосудженого нині спокійно заснути сподоби мене без нічного марення. І чистоту думок раба Твого збережи, і всі дії сатани віджини від мене, і просвіти розумом мої очі сердечні, щоб не заснув я на смерть. І пошли мені ангела мирного, охоронителя і наставника для душі і тіла мого, щоб визволив мене від ворогів моїх, щоб, уставши з постелі моєї, приніс я тобі подячні молитви. Так, Господи, вислухай мене грішного і убогого раба Твого з власної волі і сумління, і дай мені після пробудження словесам Твоїм навчитися, і зневіру сатанинську подалі від мене, ангелами Твоїми від жени, щоб благословив я ім'я Твоє святе і прославив і славив пречисту Богородицю Марію, яку дав єсі нам грішникам на заступництво, і прийми її, що молимося за нас. Знайш нас, і вона наслідує Твоє чоловіколюбство, і молиться за нас, і молитися за нас не перестає. Тож її заступництвом і чесного Христа знаменням і молитвами всіх святих Твоїх
Душу убогу мою збережи, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єсі і преблагословлений на віки. Амінь. Господи Боже наш, все, чим згрішив я в цей день, словом, ділом, думкою, як благий і чоловіколюбний прости мені, сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронитель душ і тіл наших, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, що в Нього віруємо, і Його ім'я більше від усякого імені призиваємо, подай нам, що до сну відходимо, полегшення душі і тіла, і збережи нас від усякого марення і від темної насолоди, зупини потік пристрастей, загаси розпалення, збурення тілесного, дай нам доброчесно пожити в словах і вчинках, щоб чесноту оселю придбавши, об ітуванних не позбавились ми Твоїх благ, бо благословенесі навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мене. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злими бажаннями. Господи, я як людина згрішив, Ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч душі моєї. Господи, пошли благодать Твою на поміч мене, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добрий початок. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, помяни мене грішного раба Твого, безсоромного і нечистого в царстві Твоєму мінь. Господи, у покаянні прийми мене. Господи, не покидай мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені мисль благу. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і розчулення. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, доброчесність і послуг. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, всели мене корінь добра і страх Твій у серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе всією душею моєю і помислом, і творити в усьому волю Твою. Господи, покрий мене від людей деяких і бісів, і пристрастей, і від всякої іншої некорисної речі. Господи, Ти знаєш, що творити, тож чини зі мною так, як Ти хочеш, і нехай же буде воля Твоя і в мені грішному, бо Ти благословенний єсі навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами чистішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, пророка і предтечої Хрестителя Твого, богомовних апостолів, світлих і доброповідних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих, визволи мене від теперішнього нападу бісівського, о Господи мій, і творче, що не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і був живий, дай же і мені навернення окаянному і недостойному. Вийми мене з уст пагубного змія, що жадає пожерти мене і звести до пекла живого. О Господи мій, утіха моя, що заради мене окаянного в тлінну плоть задягнувся, визволи мене від окаянства і утіху подай душі моїй окаянні, вклади в серце моє прагнення творити Твої повеління і залиши лукаві вчинки і одержати блаженство Твої. На Тебе ж, Господи, уповаю, спаси мене.
До Тебе, Пречистої Божої Матері, я окаянний припадаючи, молюся, знаючи, Царице, що безперервно я согрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і що не розкаюсь за те, що неправдиво живу перед Богом, і хоч розкаюсь трепетом, невже Господь покарає мене? Ти через який час знову те саме роблю, знаючи це, владичице моя, Госпожа Богородиця, помилуй мене, укріпи і всяке добро творити навчи мене. Знаєш, бо, владичице моя Богородиця, що цілком ненавиджу зли мої вчинки і всією душею люблю закон Бога мого, але не відаю, Госпожа Пречиста, чому хоч одне ненавиджу, а друге люблю, все ж добро переступаю, не попускай Пречиста волі моєї здійснюватись, бо неугодна вона, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, і нехай спасе мене і напоумить, і подасть благодать Святого Духа, щоб я від цього часу припинив сквернодійство і все подальше життя прожив за повелінням Сина Твого, що йому подобає усяка слава, честь і влада із безпочатковим його Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, благая Мати, Пречистая і благословенна Богородиця Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, пролий на пристрасну мою душу, і Твоїми молитвами направ мене на добрі діла, щоб останок життя мого я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдине чисте і благословенна, Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника, ворога визволь мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівав Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним ласки та милосердя Всесвятої Троїці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Збранної воєводі побідительне, яко збавшися від злих, благодарственне воспісую ти рабі твої, Богородице, но яко імущає держави непобідимою, от всяких нас бід свободи, да зовем ти, радися, невіста, неневісна. Ми, раби Твої, Богородиці, визволені від усякого зла, воссилаємо Тобі, як незбарні воєначальниці, пісні перемоги і подяки. Ти ж, як та, що маєш владу непереможну, від усяких напастей нас визволи, щоб ми взивали до Тебе, радися, невісто, неневісне. Преславна Вседіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Все уповання ми на Тебе покладаємо, Мати Божа, збережи мене під покровою Твоєю. Богородице Діво, не зневаж мене грішного, що Твоєї помочі і Твого заступництва потребує. На Тебе ж уповає душа моя і помилуй мене. Надія моя, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Троїце Свята, слава Тобі, достойна є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувімів і незрівнянно славнішу від серафімів, щоб безисління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Надія моя, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Троїце Святая, слава Тобі, о, пречесний і животворящий Христе Господній, помагай мені зі Святою Дівою Богородицею, з усіма святими. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас,
всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних, Боже милостивий, до мене грішного був, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа согрішив я, Господи, прости мене. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли лягаєш спати у ліжко, перехрести ліжко тричі і, перехрестивши себе, промов. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворящого Твого Христа, і охорони мене від усякого зла. Коли засипаєш, промовляй. В руці Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, віддаю дух мій. Ти ж мене благослови, Ти ж мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І засипаючи, читай молитву Ісусові. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Амінь.